друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувати думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі, а в час вечірний, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібрав гурточок, провадить речі, і співай гука на клавішах твоїх швидкий, гучний таночок, чиясь весела вигравалка. Та хто все плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане, тяжке? Не сила тугу крить такі малі дитині, здавило серце почуття яке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне лихо серце почувало, що на мене, мов, хмара не зійшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселко моя надія грала, далеко линув думок легкий. Розстаємось недовго ми з тобою, зостанешся ти в самотіні мій, а я не матиму летітися журбою. Прощай же, так? Thank you.